Доброго вам дня або ж вечора. У цьому відео я розповім і покажу, як створити нову статтю у Вікіпедії. Ви, мабуть, знаєте, що Вікіпедія – це є енциклопедія, яку може редагувати кожен. Звідки й назва – вільна енциклопедія. І саме ми з вами впливаємо на те, якою знатимуть Вікіпедію наші нащадки, так само і наші сучасники. Отож, перейдімо до основного. Як створити статтю у Вікіпедії? На це є два способи. Перший – це... Ось я перемкнусь зараз на статтю про Миколу Лисенка. Перший спосіб – це класнути на ось таке червоне посилання. Червоне посилання означає, що статті під такою назвою ще немає, але ось ця стаття, в цьому випадку Микола Лисенко, посилається на таку статтю. Тобто, якщо ми б класнули зараз на другу фортепіану рапсодію, Вікіпедія б зразу відкрила нам вікно редагування нової статті. Але дещо більш надійним способом створення нової статті є такий. Введемо назву нашої статті, яку ми хочемо створити, в поле пошуку. Ми створюватимемо статтю про твір Миколи Лисенка, але не про другу фортепіану рапсодію, а про його українську сюїту у формі старовинних танців. Ось, і коли ми ввели назву статті в пошуку, якої ще нема, то відразу Вікіпедія нам запропонує створити таку статтю ось під цією кнопкою. Якщо б вже така стаття була, ми б відразу пересвідчилися, що ця стаття існує і що нема потреби створювати нову статтю, а варто долучитися до редагування вже наявної статті. Натомість, в нашому випадку, такої статті ще не існує, і ми можемо сміливо класнути по цій кнопці «Створити сторінку українська світа у формі старовинних танців». Перш ніж ми заповнимо її текстом, хочу зауважити, що ви можете редагувати Вікіпедію і навіть створювати нові статті, навіть якщо ви не зареєстровані на Вікіпедії. Але зареєструватися все-таки зручніше, оскільки ви тоді будете мати доступ до таких функцій, як особистий список спостереження, матимете свій профіль, матимете сторінку обговорення, через яку до вас можуть звертатися інші учасники, ну і відповідно матимете якийсь власний так званий нік, за яким вас зможуть вже люди впізнавати на Вікіпедії. Інші учасники Вікіпедії. Ось. Отож, перейдімо до створення, власне, статті. Сам текст статті я заздалегідь приготував, а ми приділимо основну увагу форматуванню статті згідно з правилами Вікіпедії. Зараз я візьму текст. Ось тут у мене є сам текст, власне, він зовсім без жодного форматування. За винятком літератури. Весь я його перекопіюю зараз. Ось. Отож, всі статті у Вікіпедії зберігаються у формі так званого вікітексту. Вікітекст – це є своєрідний формат файлу, в якому крім тексту записуються ще й вказівки, як має відтворюватися стаття для відвідувача, як вона має виглядати. Отож, почнемо додавати ці позначки. Мабуть, більшість статей Вікіпедії починається з, власне, основного терміну статті, тобто предмета, про який розповідає стаття. І в нашому випадку це є так само. І, власне, зазвичай цей термін, цей предмет виділений грубим шрифтом. Отож, ми вибрали цей фрагмент тексту і можемо сміливо натиснути ось цю кнопку, яка зробить його жирним, грубим, тобто. І тепер натиснемо попередній перегляд.
І бачимо, що наш текст «Українське світо в формі сторонніх танців» тепер є грубим шрифтом. Далі варто виділити заголовки, тобто підзаголовки статті, як, власне, заголовки. Для цього, якщо у вас тут не видно у цій панелі, варто натиснути «Додатково». І тоді ви побачите ось тут кнопочку «Заголовки». Вибираємо наш текст заголовку і клацаємо тут другий рівень. Другий рівень – це є наступний рівень після, власне, самого заголовку статті. Ось. І тепер можемо натиснути попередній перегляд, подивитися, як воно, власне, виглядає. О, і бачимо, що з'явився розділ «Будова циклу». Тепер виділимо підрозділи, де є текст по кожну з частин, прелюдія. І тут вже не другий рівень, а третій рівень, відповідно, підзаголовок «Будови циклу». Третій рівень «Куранта», так само «Токата», «Сарабанда», третій рівень «Гавот» та «Скерцо». Ось, і кожен заголовок – це є певна кількість знаків дорівнює, потім текст заголовку і та сама кількість знаків дорівнює. Тобто, якщо третій рівень, то три знаки дорівнює, якщо другий – два, і так далі. Глянемо, як воно тепер виглядає. Попередній перегляд. О, і бачимо, що Вікіпедія автоматично згенерувала зміст нашої статті. І так само, відповідно, відформатувала наш текст. Отже, як бачимо, ми вже не переймаємося якимись шрифтами, розмірами шрифтів і так далі. А ми, наше основне завдання – позначити заголовок, як, власне, заголовок. Тобто розмежувати розділи між собою. Ось тут ще є один заголовок. І ми його виділимо як вже не як третій рівень, а як другий рівень, знову ж таки. І тут треба виправити, я неправильно виділив. Треба виправити, щоб ці знаки дорівнює були на одному рядку із заголовком. Так само після кожного абзацу, у Вікіпедії абзаці між собою розділяються пустою лінійкою. Коли є пуста лінійка, відповідно, Вікіпедія знає, що тут має бути новий абзац. Гаразд. Глянемо, як воно тепер виглядає. Попередній перегляд. Ось і бачимо, що тут у нас є один розділ «Будова циклу» з підрозділами, а також риси неокласицизму в українській світі. Гаразд. Наступний важливий крок – це є посилання між статтями в Вікіпедії. Ось тут, наприклад, ми маємо згадку про композитора твору Миколу Лисенка. І бажано зробити ось цей текст Миколи Лисенка, щоб він посилався на статтю про Миколу Лисенка. Вибираємо текст, клацаємо ось сюди, посилання. І тут маємо два поля. Перше поле запитує нас, на яку сторінку у Вікіпедії, яку статтю повинен цей текст посилатися. Тут треба важливо, щоб тут був називний відмінок. Микола Лисенко. І відразу ми бачимо підказку. Микола Лисенко. А ось цей текст зазвичай ми залишаємо таким, як він є у нас. Ось це поле означає, як посилання буде виглядати в нас в тексті нашої статті. Микола Лисенко. Ставити посилання. І як бачимо, відповідні позначки встали. Тепер переглянемо попередній перегляд. І бачимо, що ось тут же ми маємо повноцінне посилання з підказкою. Що, клацнувши на цей лінк, ми перейдемо на статтю про Миколу Лисенка. Хочу звернути вашу увагу на те, що посилання в Вікіпедії виглядають таким чином. Слово береться в подвійні квадратні дужки, і якщо назва статті, на яку ми посилаємося, не співпадає з самим словом, тоді в лівій частині додається ще, власне, назва статті, після якої ставиться ось такий знак, вертикальну риску. Це, звичайно, вставляється автоматично з допомогою цієї риски, але ви повинні
мати на увазі, як це виглядає і що воно означає. Отже, зліва текст статті, на яку посилається лінк, справа сам текст самого лінка в нашій статті, яку ми редагуємо. Тут ще є термін неокласицизм, який теж би варто зробити посиланням. І тут ми бачимо, що основна частина слова співпадає з назвою статті неокласицизм. А ось буква У випадає. Дуже просто. Ми просто вибираємо цю частину слова, клацаємо «Створити посилання», залишаємо це як є, бо це є називний відмінок, така стаття існує. «Вставити посилання». І бачимо, що тут вже нема двох частин, тут є тільки одна частина, неокласицизм. Натомість закінчення винесено просто задушки. Глянемо, як це виглядає. Попередній перегляд. І бачимо створене повноцінне посилання на статтю неокласицизм. Гаразд. Звичайно, тут би бажано зробити трошки більше посилань, але зараз ми обмежимося тільки цими двома. Наступний важливий аспект – це є посилання на джерела. Адже оскільки Вікіпедію може редагувати кожен, ми повинні якимось чином підтверджувати ту інформацію, яку ми розміщуємо. І така інформація може підтверджуватися тільки так званими авторитетними джерелами, тобто різними академічними насамперед джерелами. Щодо неокласицизму в Лисенковій світі, є дуже гарна стаття, яку я маю тут, я вже її занотував. Ось, Кричинська ОВ. До речі, нова 12-го року. Дуже, до речі, приємна, компактна, але інформативна стаття. Тож, як нам ставити посилання на літературу у текст нашої статті? Дуже просто. Під вікном редагування ми тут маємо цілий набір кнопок. І серед цих кнопок у нас є ось така, ref. Це від англійського слова reference. Ставимо наш вказівник в те місце, де ми хочемо бачити посилання на джерело. І клацаємо ось це. Ref. Відразу в тексті з'являється ось це, цей ref. Тут перша частина називається відкриттям тега так званого, друга частина закриттям. Тобто між ось цими двома позначками ми ставимо власне саме посилання. Я його скопіюю, я вже його тут маю в себе. Відразу вставляю сюди. І відразу переглянемо, як це виглядає. Попередній перегляд. О, і бачимо, автоматично з'являється примітка. Але ще потрібен один крок, щоб цю примітку показати. І тут ми маємо підказку для наявного тега ref, не знайдено відповідного тега references. Ставимо в самому кінці статті наш вказівник. І ось тут є примітки. Просто клацаємо. І автоматично наші примітки всі з'являться в кінці статті. Клацаємо в попередній перегляд. І бачимо, що якщо класнути тепер на ось це, нам з'являється підказка, звідки це взято, і плюс до того, внизу в статті є примітка. Як бачимо, рушій Вікіпедії багато чого автоматизує і форматує автоматично згідно з правилами Вікіпедії. Наше завдання тільки пояснити йому, що є що. Ставимо ще одну примітку, адже тут у нас є цитата, досить розгорнута цитата з книжки Козаренка. Власне, після цитати я тут так ставив, просто щоб не забути. Ми це зробимо згідно з правилами Вікіпедії, це ми витримо. І вставимо ось тут так само ref. І в тексті ref беремо Козаренко О, феномен української національної мови, конфігурований 2000. І там була 73 сторінка. Треба ще додати. 73. Ось. Переглянемо. Бачимо, ось тут є посилання, звідки ця цитата. Гаразд. Отже, основне ми вже зробили.
Думаю, можна дозволити собі вже зберегти текст цієї статті. Тож, рекомендую також спостерігати за статтями, які ви створюєте, бо якщо раптом хтось внесе сюди якісь небажані зміни, ви зразу зможете їх повернути, бо ви побачите їх в своєму списку спостережень. Отож, зберегти сторінку. Гаразд, створено нову сторінку у Вікіпедії «Українська освіта у формі старовинних танців». Але ще ми повинні зробити кілька невеличких важливих речей. Додати цю сторінку до якихось категорій. Наразі ми додамо її тільки до однієї категорії – «Твори Миколи Лисенка». Як додати сторінку до категорії? Дуже просто. В самому кінці тексту статті ми тут маємо ось такі приклади. Можете собі от натиснути, наприклад, будь-яку з них, хай навіть персоналії, і замінити слово персоналії на потрібну вам категорію. Категорія твори Миколи Лисенка. Гаразд. Попередній перегляд. І бачимо внизу категорію твори Миколи Лисенка. Але, як бачимо, посилання червоне. Значить, такої категорії ще не існує. Проте в Вікіпедії вже є статті про твори Миколи Лисенка. Отож, ми повинні глянути, в якій категорії ці статті. Отож, переходимо в іншу вкладку, набираємо Микола Лисенко. І, наприклад, набираємо Талка-Полталка. В якій ж вона категорії? Українські опери, твори, ага, не Миколи Лисенка, а Миколи Віталійовича Лисенка. Гаразд. Просто додаємо тут одне слово. Миколи Віталійовича. Попередній перегляд. Є. Тож, в цій категорії автоматично з'явиться наша сторінка. Можемо також, під вікном редагування також є завжди ось таке маленьке поле «Опис змін». І тут є навіть заготовлені деякі кнопки, щоб не мусили кожен раз писати. Ось, наприклад, «Кат» – категоризація. Саме те, що ми зараз робили. І зберігаємо нашу сторінку. Гаразд. Сторінка у нас вже є в категорії «Твори Миколи Віталійовича Лисенка». Якщо ми зараз відкриємо цю категорію, то ми побачимо там нашу новостворену сторінку «Українська освіта у формі старовинних танців». Але є ще декілька речей, які ми можемо додати в нашу статтю. По-перше, у Вікіпедії існують так звані шаблони. Це є спеціально заготовлені тексти статей, власне, не тексти, а якісь моделі відтворення статей. І, наприклад, ми можемо взяти для нашої цитати, використати шаблон цитата, і Вікіпедія сформатує цю цитату в дещо більш привабливий спосіб. Ось так. Щоб додати шаблон, треба використати дві фігурні дужки, назву шаблону, тобто цитата. Після цього ось таку вертикальну лінію, і після завершення тексту шаблону закрити. Ану, глянемо, як це виглядає. Закрити, тобто так само дві фігурні дужки в протилежну сторону. Ось бачимо, вже цитата відформатована в такий досить гарний спосіб, тільки це посилання чомусь висить внизу, і тому ми його перенесемо зараз. Ось ці дужки ми закриємо вже аж після самого посилання. Ну, як воно тепер у нас виглядає?
Вибачте, будь ласка, це мій кіт. Прекрасно. Збережемо і це. Ну і ще один маленький штрих. Якась добра людина завантажила на сайт EMSLP ноти цієї сюїти. Зараз ми додамо внизу нашій статті посилання на ноти на сайті EMSLP. Ось. Зараз ми знайдемо їх тут. Сюїта на українські теми. Гаразд. Щоб додати посилання на ноти з сайту EMSLP у статтю Вікіпедії, власне, також існує спеціальний шаблончик, який має назву. Зараз ми вставимо його. Тут зробимо собі новий розділ під назвою посилання. І шаблон відповідний для додавання нот з сайту EMSLP виглядає так: EMSLP 2. 2, оскільки це власне щодо якогось конкретного твору. Якщо б просто EMSLP, то ми б посилалися на сторінку про композитора. ID дорівнює. Копіюємо назву, дивіться, вставляємо сюди, закриваємо і переглядаємо. Ага. Слід додати ще параметр CName. І name це є, власне, те, що буде ось тут зліва біля. То, власне, нам йдеться про назву нашого твору українською мовою. Попередній перегляд. І бачимо, українська сюїта, партитура на сайті International Music Score Library Project. Власне, ця партитура, вона є доволі давня. Це є ще... Можливо, навіть прижиттєве видання Лисенка. Дати я тут не бачу. Рекомендую переглянути. Знову кіт прийшовся, перепрошую. Ще покажу вам функцію показати зміни. Так ви можете переглянути різницю між ранішою версією статті і тою, яку ви саме зараз створюєте. Мене відігнали від інтернету коти, які тут бігають, вибачте, будь ласка. Ось. І бачимо, що ми додали три рядки з таким-то текстом. Значить, все добре. Зберегти сторінку. Гаразд. Оскільки коти навколо мене вже тут починають щось дуже активно бігати, мені пора з вами на сьогодні прощатись. Сподіваюся, що це відео буде вам корисне. Ну і тішусь, що нарешті вдалося завантажити цю статтю у Вікіпедії. Також розвивайте її, якщо бачите таку можливість. Ну і успіхів. Всього вам найкращого.